Український вертеп відомий з 17 століття. Спочатку він був ляльковим. Вертепний ляльковий театр мав форму двоповерхового дерев'яного ящика. На другому поверсі показували різдвяну драму, на першому – сатиричну побутову інтермедію. З часом вертеп із лялькового театру перетворився на справжній вуличний театр, де вертепна вистава зводиться до гри живих осіб. У селах дітлахи напередодні Різдва перевдягались у пастухів, ангелів, царів, іроди чи чорта. Сьогодні вертепне дійство інсценізують не лише у селах, але й містах. Різдвяні традиції особливо підкреслюють велич приходу Божого Сина, який своєю присутністю об'єднав небо із землею. Аби зберегти обряди колядування, щедрування, вертепу, в Тернополі вкотре відбувся фестиваль «Різдво у серці». 27 січня діти та молодь із різних куточків Тернопільщини передавали радість Христового Різдва у своїх виступах. Це є змога ще раз осмислити народження Христа. Бо я думаю, що погодитися те, коли ми приймаємо і граємо в вертепі, коли нам 5 років, це зовсім інакше, коли ти вже граєш, коли тобі вже 20. І відповідно, це зовсім інакше осмислення є. Тим більше можу сказати, що в контексті того, що ми повернулися з Донецька, де ми мали також досвід святкування Різдва, по-особливому оцінюєш це і зовсім по-інакшому цінуєш. Ось наш вертеп, власне, як він особливий? Він просто вертеп. І він є особливим тим, що кожна жінка все ж таки так чи інакше приносить сюди свою душу. Мета фестивалю «Різдво у серці» – дати людям змогу пережити духовне піднесення через музику, спілкування, спільну творчість. Коли сьогодні говорять, що наша молодь така нічого не хоче, що молодь погана, що от колись була гарна молодь, а тепер не... Неправда. Варто прийти на такий фестиваль, подивитися, і я думаю, що можна досить швидко змінити свою думку, тому що вони хочуть, вони цікаві, вони творчі, вони видумують щось нове, вони шукають, і це справді дуже гарно, що так відбувається. Особливістю фестивалю «Різдво у серці» є те, що тут немає переможців і переможених. Всі учасники фестивалю отримають подарунки та відзнаки. Якщо сьогодні молодь приймають участь в вертепі, вони вже переможці, тому що вони дарують свій час, вчать ролі, готують костюми, вони вже переможці всі. Визначити когось нема. Ми всім даруємо однакові подарунки, однакові гостинці, всім дуже дякуємо, всіх нагороджуємо відповідно такими подяками, грамотами від нашого митрополита. Ну, це потрібно. І те, що вони це роблять, це вже ну, супер, я кажу, ну, це для мене це дуже важливо, як для священника, як для голови молодіжної комісії, що ми це дійсно можемо зробити. Ну, такі костюми, де ви їх візьмете? Треба зробити своїми руками. Вони всі переможці, всі найкращі. То, що вони тут є, то для нас це велике щастя.